Розв'яжемо задачу. Пряма А перпендикулярна до площини альфа і перетинає її в точці С. Точка А лежить на даній прямій і віддалена від площини альфа на 16 см, а від точки Б цієї площини на 20 см, знайдіть БЦ. Нам дана пряма А перпендикулярна до площини альфа. Якщо пряма А перпендикулярна до площини альфа, то вона перпендикулярна до будь-якої прямої, яка належить площині альфа і проходить через точку перетину цієї прямої і площини. Це така пряма буде ЦБ. Отже, пряма А буде перпендикулярна до прямої СБ. Точка А належить цій прямій А. І вона віддалена від площини Альфа на відстані 16 см. Це є довжина перпендикуляра. Тобто АЦ дорівнює 16 см. І точка А віддалена від точки Б на відстань 20 см. Отже, АБ 20 см. Треба знайти БЦ. Розглянемо трикутник АВЦ. Ми вже довели, що пряма А перпендикулярна до прямої СБ, отже, кут С дорівнює 90 градусів. Тобто цей трикутник буде прямокутний. В цьому трикутнику відомий катет АС, він дорівнює 16 см. АБ – це гіпотенуза, Вона дорівнює 20 см. І за теоремою Піфагора можна знайти. Інший катет це СБ. І з теоремами Піфагора СБ квадрат дорівнює. АБ квадрат мінус АЦ квадрат. Підставимо. СБ квадрат дорівнює АБ20 до квадрату 400. мінус Міс це 16 до квадрату 256. Дорівнює. 144. ЦБ квадрат дорівнює 144. Отже, ЦБ дорівнює корінь із 144, а це буде 12 см. Відповідь. ЦБ дорівнює 12 см. Що й треба було знайти. Задача розв'язана.